Будь ласка, Сергій Пушинський. Шановні колеги, знаєте, я уважно слухав нашу погоджувальну раду, у мене склалось враження, що Путін уже відвів всі війська з території України, що ми вже вийшли на наш державний кордон і облаштовуємо там кордон, і нас ця тема, в принципі, вже не цікавить. На жаль, це не так. Іде концентрація, міняється тактика, диверсійно-розвідувальні групи, концентрація російських військ, кожен день ми несемо втрати, але якось ми, як парламент, займаємо трошки страусивну політику. Я дуже прошу пам'ятати, що причини всіх наших бід – це все-таки російська агресія, яка нікуди не ділася і нікуди, на жаль, не дівається. Саме тому, Володимирович, ми є три закони, які мають прикладне значення до ситуації в зоні АТО. Це враховуючи те, що останній час тактика диверсійно-розвідувальних груп – це закон 2806 про індивідуальну безпеку. Це враховуючи, вибачте, буду відвертим, дуже низький рівень дисципліни в армії – 2553 про особливості адміністративних порушень військовослужбовцями. І це президентський закон 2709А щодо поводження з затриманими правоохоронцями товарами в зоні АТО. Я дуже прошу колег і дуже прошу вас, Володимир Борисович, ці питання поставити до порядку денного. Вони не контроверсійні, я думаю, що не буде ніяких заперечень, але це те, що нам дасть можливість реально робити те, що ми зобов'язані робити по відношенню до зони АТО.